Привіт всім шанувальникам спорту. Запрошуємо вас до другого ігрового дня 8-го туру чемпіонату Кривого Рогу з футзалу. І сьогодні зустрічаються колективи під назвою «Інгулець». Це 11-та команда чемпіонату на цей момент та «Дружба» – 9-та команда Суперліги Кривого Рогу з футзалу. Команди, які, в принципі, знаходяться поруч у турнірній таблиці, можливо, важко мені судити, дещо, можливо, і рівні за силою. Втім, я впевнений, що відповідь на це питання нам покаже сама гра. Олександр Хрищенко для вас коментує цей поєдинок. Валерій Васін – відеограф. За декілька миттєвостей розпочнеться гра, а поки давайте за традицією подивимося, які ж заявки мають команди на цей поєдинок. Номінальні господарі – Інгулець у такому складі. В воротах 12-й номер Віктор Базавлук, 4-й Олександр Грибов, 13-й Артем Каширець, 11-й Максим Лозинський, 14-й Олексій Петренко, 2-й номер Олег Пимоненко, під 5-м номером грає Олександр Тимофієв, 15-й номер Анатолій Федько, 16-й Олег Ширшов та запасний голкіпер команди «Інгулець» під номером 1 Богдан Леонов. Тренер «Інгульця» Сергій Олександрович Жуков. Їхній суперник сьогоднішній «Інгульця» колектив під назвою «Дружба» в такому складі. В воротах Дмитро Черниш, 33-й номер, 6-й Віталій Петриченко, 7-й Олексій Янюк, 17-й Сергій Шпуганич, 4-й Сергій Грибов, 3-й Євген Мороз, 9-й Тимур Пограничний, 15-й Георгій Сулімовський. Він наразі з м'ячем і вже йде передачу на Пограничну, то тобто знову повертає на Сулімовського. Гра розпочалася і вся увага на ваші монітори, смартфони, всі гаджети, пристрої, які дозволяють там дивитись цей матч. Нагадаю, що вчора відбувся перший ігровий день 8-го туру Кривого Рогу чемпіонату Суперліги з футзалу. Три пари зіграли, пізніше ми про це згадаємо. Поки що «Інгулець» та «Дружба» розпочинають другий ігровий і заключний день 8-го туру. Всього буде зіграно сьогодні також разом з цим ще два поєдинки, загалом три матчі. І якщо цей поєдинок ми в записі для вас транслюємо, то інші два спробуємо все ж таки наживо показувати. З м'ячем «Дружба» розпочинає більш активно цей поєдинок. Удар Віталія Петриченка дуже непоганий за точністю та за виконанням. М'яч летить на кутовий. Швидко «Дружба» розіграла, вже Євген Мороз. Дотик Петриченко грає. Георгій Сулімовський. «Дружба» намагається зараз встановити контроль над м'ячем. Можливо, більш досвідчена команда. Ось лише вперше, здається, в цьому матчі за більше ніж за менше ніж 2 хвилини. Подивіться, не дає мені завершити думку до кінця Віталій Петриченко. Його влучний удар стає результативним 1-0. «Дружба» виходить вперед. Це капітан «Дружби», 6-й номер Віталій Петриченко відзначається в нашому матчі. Ну, не забувайте, шановні, перш за все, наші учасники змагань, футболісти, дивитись, якщо хто, звичайно, любить такі грати на публіку та показувати, дивитись прямісінько в камеру. Після забитого м'яча та, можливо, своїм коханим дівчині чи дружині посилатись такі вітання після забитого голу. Що, ну, був момент, ви бачили, міг зрівняти рахунок «Інгулець», там на ударній позиції опинявся 11-й номер. Це Максим Лозинський. Втім, він вибачив опонента і рахунок не змінився. 1-0 «Дружба» надалі попереду. Петриченко знову пробиває. Цього разу блок від Каширця тримає. Одразу пограничний зіграв Сулімовський. Власне, Мороз грає, але дуже засильний пас. Петриченко як не намагався зупинити цей м'яч, це в нього не вийшло.
Знову Лозінський, тепер вже Грибов. Прострілював там на дальню стійку, готовий був відгукнутися на цю передачу Артем Каширець. Каширець, перепрошую, втім, поки що Інгулець лише намагається, лише шукає ось того самого ключа до чужих воріт, який би змусить допоможе команді відкрити шлях до воріт. Дружба. Петриченко знову. Удар здалеку. Знову бачимо влучно. Поки що Петриченко не хибить. Прибуває майже всі удари в площину воріт. Мороз. Контратака знову дружби. Передача. Грибов. І вже м'яч опиняється у база Лука Віктора. Одразу передача йде на іншого Грибова. Два Грибова слід відзначити у нашому матчі по різні сторони барикади. Якщо можна так висловитись, це Олександр Грибов, четвертий номер Інгульця, і четвертий номер Сергій Грибов, команда «Дружба». Ось передача саме на Сергія була. Знову Базовлук прочитав. Не дозволив м'ячу відпинитись там у володінні гравця «Дружби». Грибов, класний пас, Петриченко б'є. Уже по-справжньому сейф від Віктора Базовлука. Атака продовжується, дружби. Грибов б'є. Ви зрозуміли, який Грибов? Це Сергій Грибов, гравець «Дружби». М'яч в площину воріт не полетів. Так, атака Інгульця. Тимофєєв грає на Каширця. Каширець втрачає м'яч. Петриченко перехоплює. Іде в атаку. Дружба. Потужний удар капітана дружби Віталія Петриченка. І знову Базовлук. Дуже багато з перших хвилин роботи у Віктора Базовлука. Голкіпера Інгульця. Ударів, напевно, що до десятка точно вже завдала дружба. І один з них став результативним. Грибов, Інгулецький вже Грибов не зумів головою там як слід нанести удар. Втім, бачимо, дружба також не зуміла до логічного завершення свою атаку довести. М'яч у інгульчан опиняється. Передача на Грибова. В доти класно зіграв. Грибов виводив на ударну позицію. Він свого партнера по команді. Здається, Лозінський Максим там був на ударній позиції. Кутовий Максим, що витисли з цієї атаки інгульчани. А зараз втрата. Точна передача. Георгій Сулімовський отримує м'яч. Грає на Мороза. Мороз на Янюка. Янюк підслизнувся. Удар не вийшов акцентованим. І в контратаку біжить інгулець. Черпак непоганий від Грибова на Артема Каширця не зупинив Каширець. І не так-то просто було зупинити цей м'яч. Ось так потроху помалу вже бачимо, команди майже відіграли 5 хвилин. Нагадаю, регламент наших змагань Суперліги Кривого Рогу з футзалом найсильнішого дивізіону нашого міста. 15 хвилин 6-го часу. Якщо ще згадати інші види спорту, які грають з чистим часом, це хокей, це баскетбол, там час зупиняється, це гандбол. Кожна зупинка, кожний свисток арбітра, звичайно, це змушує зупинити годинник арбітра. Не представив, до речі, вам арбітраж. Сьогодні Максим Левченко та Олександр Кухар обслуговують цей поєдинок. Каширець на лівому фланзі падає. Левченко показує, що зараз буде атака в бік воріт Базовлука, тобто команди Інгулець. Афанасьєв класно перехопив м'яч, зміщується вліво, може бити Афанасьєв і б'є, пробиває, змушує Чернишавін по-справжньому так вже вступити в гру, а то так можна сказати засумував Дмитро Черниш, голкіпер дружби.
його візаві, на відміну від нього, Віктор Базавлук набагато частіше демонструє свої воротарські навички. Де боротьба, м'яч у інгульця, Афанасів з м'ячем, ледь не впав, і м'яч зберіг, Кашерець Артем, знову Афанасові, він тут на рівному місці, ледь не призвели собі проблеми, не створили інгульчани, ледь за це не отримали другого м'яча. Втім, атака дружби продовжується далі, Георгій Сулімовський. Які підступні удари. Знову Базалук рятує. Поки що однозначно, на мою суб'єктивну точку зору, кращий гравець у складі інгульця саме голкіпер. Багато відбиває, багато рятує свою команду в моментах. Обидва гравці, обидва суперники пішли в підкат. Це був Лозінський та Петриченко. М'яч у дружби опиняється. Знову удар Петриченка, і знову гол. Дубль записує приблизно на половину, на середину першого тайму Віталій Петриченко. Його два голи поки що роблять результат для дружби. І поки що, як особисто мені, не видно, за рахунок чого може нав'язати боротьбу та спробувати створити камбек інгулець. Атаки залишають бажати кращого, більш, скажімо так, ефективні атаки у дружби. Вони принаймні доходять або до удару, або до того, що Віктор Базавлук дійсно вступає в гру. Йому доводиться рятувати свою команду. Ну, зараз пішов невеличкий пресинг. Інгулець відібрав м'яч Афанасів. Ненадовго. Сулімовський. Дещо сумбурно м'яч пострибав у нас по паркету і врешті-решт сфолив там Кашерець на Петриченко. Що ж, 2-0, 7,5 хвилин до завершення першого тайму, два точні удари Віталія Петриченка. Поки що записані в протокол як результативні удари, як голи. Такий саме рахунок. Олександр Кухар тут зупинив гру, поспілкувався з Сулімовським, запитав, чи все гаразд, там, здається, з гетрами щось було не так. Ну все, гра поновилась. Сулімовський йде змінюватись, входить Мороз Євген, отримав м'яч, Євген Мороз, далі пограничний, Вдотик зіграв на Мороза, спокійно, не поспішає дружба, вона прекрасно розуміє, що результат на руку грає саме цій команді, а ось Гриба вже може дати передачу і віддає класний пас, там же незрозумілі дії від Шершова, як на мене, хоча він і пробував, ну і тут 3-0. Повинен бути рахунок, але немає. Пограничний Тимур марнує 100% шанс завдяки, звичайно, дуже вдалим діям Олексія Петренка. Олексій Петренко врятував зараз свою команду, чи відстав би рахунок 3-0, ну, від такого результату, ну, як подивитися. Що не хотів я сказати, від такого результату дуже важко буде повернутися в гру гільцю. Так і є. 3-0 і забиває у нас четвертий номер команди «Дружба» Сергій Грибов. Не схожий інгулець поки що сам на себе, принаймні в ці хвилини, в першому таймі. І потрібно шукати рецепту саме підопічним Сергія Олександровича Жукова, успішного рецепту подолання ось цього непробивного поки що на цей момент захисного бар'єру. Дружба налаштувалася серйозно на гру. Чого не скажеш про інгулець, тому що багато голів, оці не обов'язкові три голи, і особливо цей третій, з власного штрафного майданчика, ну це написане правило.
максимально щільно грати у власному штрафному майданчику. Петроченко класно грає на Грибова п'ятою. Пограничний проти нього захищається. Врешті-решт м'яч опиняється Петроченко. Тут є блокшот, отримує, м'яч летить на кутовий. Подача виконує Тимур пограничний, точніше пас. Петриченко буде зараз ловити м'яча. Тож 3-0. Дружба попереду. Дружба, яка на 9-й сходинці знаходиться з Суперліги Кривого Рогу спортзалу. 11-та позиція у Унгольця. 6 матчів зіграла Дружба. Не дивлячись на те, що це вже 8-й тур. Унгольець на один поєдинок більше. За 6 турів 2 перемоги та 3 поразки у Дружби. Ще одна нічия. Ух! Вибачив тут. Тимур зараз пограничний. Знову свого суперника. Буквально там з пів метра не влучив головою. Вже розстрілював він ворота Інгульця. Ну, не пощастило трішки тут пограничного. Отож, щодо турнірної таблиці, за 6 матчів Дружба має 7 очок. Інгулець за 7 матчів має 5 очок. Лише одна перемога, 2 нічиї та 4 поразки. Саме такий показник підопічних Сергія Жукова. Ну, щоб поглянути на, скажімо так, бомбардирські перегони на кращих снайперів нашого чемпіонату. На першій сходинці Юрій Лопін, 13 голів, стільки ж у Вадима Большунова зі 129-го кварталу. Віталій Петриченко, який щойно пробивав, знаходиться на 7-й позиції, у його активі 8 голів. І вже він 2 забив, вже 10 давати рахувати, і він вже звільнявся з Максимом Мансуровим, тобто який перебуває на 4-й позиції. І Петриченко за такої гри може значно покращити свій доробок, якщо і надалі невдало буде діяти. Інгулець! А ось бачимо! Повністю вони суперечать, інгульчани, моїм словам. Невдалі дії перетворюються у забитий м'яч. Відзначається у нас один з, ну скажімо так, дійсно старожилів команди. Один з тих, хто постійно з командою знаходиться, це Олександр Тимофєєв, 5-й номер. Він повертає інтригу поки що в першому таймі у нас до матчу. 3-1, стає рахунок. Не вдалося обробити тут м'ячу Шпуганичу. Інгулець трішки, чи Дружба підсіла, чи Інгулець почав трішки грати краще. Ну, так дещо вдалося змістити гру від власних воріт інгульчана. Вони зараз намагаються після забитого голу і не збавляти обертів, іти вперед, аби спробувати забити другий м'яч. Фолять на Петренку. Очевидний фол. Арбітри уважні. Фіксують Афанасів. Петренко. Далі грає на Шершова. Шершов з м'ячем. Петренко. Петренко фінтить. Класно, Афанасів зіграв. Сулімовський відібрав м'яч. Ну, це його робота. Георгій Сулімовський, захисник, гравець оборонного плану. Дуже часто саме виграє дуелі Георгій Сулімовський у своїх візаві. А це супер шанс забити другий м'яч дуже довго. Дуже довго Шершов пробивав. Там Чернив вже зумів зміститись. І Сулімовський вже. У зустрічній атаці пробиває, заробляє кутовий. З носка бив Сулімовський. І здається, м'яч летів в машину воріт, але там заблокував гравець.
Петриченко. Удар дуже красивий за виконанням. А ось Грибов. Б'є Грибов. Петриченко в підкаті апелює Грибов, що була гра рукою, дещо навіть посміхається арбітри. Категоричні в цьому епізоді і ніяких пенальтів вони не збираються ставити. Однозначно краще заграв інгулець. Однозначно. Почастішали атаки на ворота Дмитра Черниша. Як на мене, цей гол додав впевненості підопічним Сергія Жукова. І вони відчули, що можуть грати на рівних з дружбою. Навіть після того, як пропустили три голи. Пуганич. Удар з Пуганича дуже непоганий. Мяч просвистів над поперечкою. У нас зміна у складі інгульця. Олег Пиманенко з'являється. Другий номер. Фанасьєв грає на Грибова. Грибова корпусом зупиняє. В дотик грає удар і Черниш рятує вже команду. А Лозінський мав зараз можливість до мінімуму скоротити відставання. Але не використав її Кутовий. Удар. Це якраз пробивав Олег Пимоненко. Грибов. Голець. Дивіться. Активно йде в пресинг, активно відбирає м'яч. І змушує суперника помилятися. Трішки додали, трішки мобілізувалися гольчани. Це, безперечно, вже виливається в гру. В конструктивну гру на паркеті. Поганич. Мороз. Направо грає. Грибов. Розстріляш. Поганич п'ятою намагався. Знову Грибов. Не вийшло. І Афанасьєв тут. Перший на м'ячі. В підсумку м'яч опиняється у голкіпера. Базалука Віктора. Той грає подалі від власних воріт. Солімовський. Трішки більше хвилин до завершення першого тайму. Олексій Петренко грає на Грибова. Грибов вибиває. Але атака продовжується у інгульця. Зараз передача. Грибов віддає. І тут фол. Фол, якщо можна так сказати, у 3-секундній зоні. Якщо ми будемо баскетбольним терміном говорити. Прямісінько під щитом. І це непогана відстань для удару. Можна завдати удар. Саме з цієї відстані пробивається 10-метровий удар, якщо суперник отримає 6 фолів та більше. Олексій Петренко, він біля м'яча, фактично 10-метровий зі стінкою. Віддає пас, який момент небезпечний, можна було б забивати зараз другому номеру Олег Пимоненко. Ну і знову Черниш своєчасно скорочує кут від удару до ворот і рятує свою команду. Ну я так скажу, що навіть притис інгулець дружбу наприкінці другого тайму, особливо це помітно після забитого м'яча інгульчан. По-справжньому два 100% моменти можна вважати, інгулець змарнував. Це фол, всього-навсього третій фол. За пів хвилини до завершення першого тайму заробляє дружба. Збиває там якраз 11-го номера інгульця. Поспішають інгульчани максимально завершити ефективно цей перший тайм. Вони відчувають, що гра в них пішла, виходить. І створюються небезпечні моменти. Лише потрібно їх реалізовувати. І тоді все вийде. Грибов. Петренко.
10 секунд. Потрібно зараз намагатись пробити інгольчанам. Замість цього м'яч уже у Дружби. Сергій Грибов, проти нього порушували правила. І це Максим Лозінський, 11-й номер. Все, зараз пролунає сирена, завершився перший тайм. 3-1. Дружба поки що попереду. Такий підсумок наш першої половини матчу. Очікуємо, поки відпочинуть команди та повернуться на другий тайм. Шановні вболівальники футзалу нашого Криворізького, повертаємось до матчу. Інгулець-Дружба, перший тайм завершився, що не розпочався другий. 3-1. Колектив з доброю назвою «Дружба» перемагає наших географічних сусідів інгульчан. Давайте згадаємо перипетії першого тайму, як відбувались події у нас на паркеті. Дружба відразу захопила ініціативу і першу половину першого тайму провела в якості лідера. Це відобразилось і на табло. 3 сухі м'ячі, рахунок 3-0 по ходу зустрічі першого тайму. Але інгульчани, завдяки, можливо, в тому числі і тренерській підсказці, тренерській ідеї, не знітилися, пішли вперед і зуміли трішечки повернути інтригу, забивши гол. Саме після рахунку 3-1 колектив Сергія Жукова заграв значно гостріше. З'явилися небезпечні моменти біля воріт Дмитра Черниша. І команда відчула впевненість у власних силах. Атака за атакою, 2 100% моменти втратила. Тобто, в принципі, навіть могли зрівнювати рахунок інгульчани. Втім, цього не вийшло, і зараз є у них рівно 15 хвилин чистого часу, зараз вже трішки менше, аби відновити паритет. Олександр Кухар дає сигнал про порушення правил з м'ячем інгульчани. Передача наліво, під удар. Черниш зараз рятував команду. Каширець пробив. Петриченко вже. Мороз. Знову Петриченко. І відпускає Віталій, капітан Дружби, м'яча. Розочарований сам, але знову отримує його. В результаті неточної передачі суперника. Євген Мороз. Передача на Сулімовського. Є удар. Не вийшов таким акцентованим ударом Георгія Сулімовського, втім, все ж таки голкіперу довелося вступати в гру. Богдан Леонов, слід відзначити, ось він зараз на ваших екранах. Богдан Леонов замінив стартового голкіпера Віктора Базавлука. А от заробляють інгульчани, поки що вони не послаблюють свого тиску на ворота суперника. Поки що знову виходять на ворота дуже легко. І знову створюють хоча б на пів момента. А це контратака Дужби. Сулімовський веде передачу. І Віталій Петриченко забуває четвертий м'яч ворота інгульця. Це хет-трик. Хет-трик капітана Дружби. Після якого перевага його команди стає вже в 3 голи. 4-1. Так, ну що, це футбол. І здавалося б, інгульчани знайшли все ж таки рецепт успіху. Ви подивіться, що знову коїться у нас. Віталій Петриченко нічого з ним не може вдіяти суперник. Він забиває 5-й гол. І покер вже оформлять 4 м'ячі. Він практично наздоганяє Лопіна, якого 13 голів, який очолює бомбардирську суперечку разом з Вадимом Большуновим зі 129-го кварталу. Вже 4 голи Віталія Петриченка. І
ці 4 голи приносять у копілку, індивідуальну копілку капітана дружби 12 гол, 12 голів на один менш. Мчить вперед інгулець, хоче він забити і забиває, забиває. Це помилка Дмитра Черниша, тут навіть, я думаю, нічого не потрібно казати. Не чекав, напевно, що Черниш так низом полетить швидко м'яч. І відзначається воно 16 номер Олег Шершов. 5-2 стає рахунок. Ну так. Поки що знову перевага стає в 3 голи. Пограничний. Удар! М'яч в воротах Олексія Нюк. Ну тільки воно забили інгульчани, як відразу отримують м'яча у власні ворота. Знову комбінація чисто футзального характеру. Прохід флангом, і передача в штрафний майданчик, де в дотик замикає і Олексій Янюк. 6-2. Роззабивалися у нас в дебюті другого тайму команди. Вже 8 голів на 2. І дружба знову йде вперед. Все ж таки інгулець втратив. Цей настрій після того, як рахунок був 3-1, все ж таки десь не догледіли за Петриченком. І зараз дуже важко команді знову повернути з гру. Коя! Який же гол! Який же гол і яка ж передача від Віталія Петриченка. Класно пробив Тимур Пограничний під поперечку. Цей гол стане прикрасою цього ігрового туру під рахунок 7-2 після удару Тимура Пограничного. Все ближче і ближче дружба до своєї перемоги. Янюк б'є, стійка, Петриченко! Ні, немає голу з зовнішньої сторони сітки. М'яч полетів. Ну що, 7-2. Дружба фактично після того, як був рахунок 3-1. Завдяки в тому числі своєму капітану, який, нагадаю, на цей момент забив 4 м'ячі. Фактично, ну, на цей момент свого суперника повністю переграє. Не тільки за результатом, але, ну, фактично, трішки знітив. Цей результат інгульчан. Це помітно, трішки вони підсіли. Перш за все психологічно, як на мене. А це можливість забити третій м'яч у них. Є удар, Черниш цього разу вже без помилок відбиває. Йде вперед Петриченко, стріляє Петриченко! І такий же самий гол пропускає, як і Черниш, цього разу Богдан Леонов. П'ятий м'яч Віталія Петриченка, він вже наздоганяє Лопіна. По 13 голів у Лопіна, Большунова та Петриченка. Але у Юрія Лопіна, нагадаю, найкращого бомбардира за всю історію Суперліги футзалу Кривого Рогу. Ще грав в запасі. Пограничний! Він вже відзначається також не вперше в цьому матчі. Забуваючи 9-й гол. 9-2 рахунок. Поплили інгульчани. Тут і годі ще сказати. Але ще так багато часу залишається і ось де цей карколомний момент відбувся, як на мене, все ж таки за рахунку 3-1. Коли дружба повністю переломила хідрис. Сулімовський, він має на змогу забити і забиває класний гол Черпаком.
перекидує десятка вже навпроти дружби. У нас засвідчується на табло 10-2. Такий рахунок. Класний гол, погодьтесь, Георгій Сулімовський забив. Досвідчений дуже гравець. Знову Сулімовський відбирає і ззаду по ногах його все ж таки зачіпляє. Там другий номер. Це Олег Пимоненко. Але, як показали арбітри, саме порушення правил було з боку Сулімовського, хоча я думав інакше. Сулімовський грає на Пуганича. Пуганич б'є. І ставить блок. Шершов. Три фоли вже дружба має. За 9,5 хвилин до завершення матчу. Мороз на замасі. Зупиняє м'яч. Класний пас на Шпуганича. Не готовий. У нас Шпуганич Сергій зупинити цей пас. Знову передача в нікуди. Цього разу Федько на торі. Так, вже зміни пішли. Основні гравці відпочивають у гульця. Мороз. Читається пас. Янюк, Мороз! Втрата на рівному місці. Невимушена помилка. Просто зараз на тарілочці піднести своєму супернику м'яча. Будь ласка, бийте, забивайте і Мороз цим скористався. 11-2. Сулімовський. Ну, повністю вже зупинився голець. Яню. Сулімовський. Георгій. Забуває 12-й гол. Ну, так можна і 20, і 25 пропустити, якщо так будуть грати інгульчани. Виходить у нас Грибов. Олександр, він з м'ячем. Власне, тут Сулімовський прочитав, але вже за, ну скажімо так, інерцію просто збили Сулімовського. Саме був Пимоненко Олег, він зачепив ногою. Ну і добре, що ніякого ушкодження не зазнав у нас Георгій Сулімовський. Б'є Сулімовський. Ну подивіться, майже кожен удар опиняється в воротах. Георгій Сулімовський посміхається, він сам у шоці. Як так може бути? Кожен удар по вороту інгульця стає результативним. Що ж, 13-2. Яню. Пуганич. Петриченко. Гол. Віталій Петриченко. Сергій Шпуганич, але Петриченко класно б'є, бачили, на виконання п'ятою. І все ж таки бачу, що замінили голкіпера. Виходить Віктор Базалук. Ну так, там напропускав Леонов. Дуже багато таких, м'яко кажучи, не обов'язкових голів. І голець іде в атаку. Ну, декілька хвилин взагалі не могли перейти половину паркету дружби гульчан. Ну, зараз перейшли, але відразу знову м'яч опиняється у дружби. Петриченко. Він з м'ячем. Правому фланзі веде передачу. Мороз прострілює. Янюк п'ятою відбиває. Відбиває голкіпер. Базавлук. Олександр Грибов. Ось
скоріше дружба дає пограти супернику, ніж він Голес там дуже активізувався. Петренко якраз сидить зараз на лаві запасних, відпочиває Олексія Вінгульця. Янюк! Дуже неточний удар. Базавлук тримає м'яч, кидає вперед. Четвертий фол Вінгульця, три фоли у дружби. Афанасів. Афанасів віддав у вільну зону, але ніхто не підтримав. Дивіться, як по нотах, все розіграно, а захисники стоять Вінгульця і за це отримують голи у власні ворота. 14-2. Вже давно двозначна перевага дружби над Вінгульцем. І не хочуть якось покращувати групу за все в обороні. А дружба вже на куражі. Відчувши те, що можна сьогодні дуже і дуже добре покращити свій гольовий доробок, покращити різницю забитих пропущених м'ячів, дружба йде вперед і навіть не думає зупинятися. Порозіграли м'яча англичани. Удар! Класний удар в дальній кут. Не точний. Возінський пробивав Максим. Янюк. Пограничний, подивіться, який фінт продемонстрував. Грибов під удар, Янюк б'є. Стійка. Стійка після удару. Ось Янюка. Зараз. Врятувала команду знову від пропущення м'яча. Афанасій помиляється. Петриченко! Вдвох з Янюком виходять на ворота! Віталій Петриченко! Ігнорує Янюка, втім, як бачимо, не безпідставно забиває шостий гол. І вже Віталій Петриченко особистий, одноосібний лідер бомбардирського переслідування, бомбардирської гонки. 14 голів. Звичайно, що я не помиляюсь, в активі зараз Петриченко. Набили інгульчанам в цьому матчі, це ще далеко не вечір. Я з половиною хвилин до завершення матчу між Вінгульцем та дружбою. Рахунок, ну я би сказав, навіть не хокейний. Рахунок, напевно, що гонбольний. 15-2. Саме дуже часто можна так в гонболі зустріти такий результат там на початку, ну там в першому таймі, на початку першого тайму, або навіть в баскетболі на початку першої чверті. Наш баскетбольний клуб «Кривбас» колишній, коли наразі немає, який припинив своє існування в силу фінансових труднощів, часто розпочинав так поєдинок, забувавши там 10-15 очок і пропускавши всього 2. Особисто я пам'ятаю, як на табло саме такі цифри горіли, але замість там «Вінгулець дружба» назви була назва БК «Кривбас», наприклад, там «Волинь Баскет». Ну, ось це вже щось, непогано пробив тут другий номер
Олег Пимоненко. М'яч відбили там Кутовий. Передача Пимоненко. Не зумів там, дуже незручно не було зупинити. Рибов дотик, не точно, але Грибов з м'ячем б'є і не влучає. Відібрав м'ячу пограничну. Передача на Грибова. Класно, Олександр тут хотів перекинути. Іншого варіанту не було. Потрібно було тільки так. В дотик грати, що і зробив Олександр Грибов. Втім, до, скажімо, свої мети не досяг. Петриченко. І порожні ворота, пограничний. Забиває 16-й м'яч. Менше трьох хвилин до завершення матчу, 16-2. Такий результат дружби Інгульця. В одну калітку, відома фраза, можна зараз якраз запропонувати. Ну, ось такий удар цього разу. І там хто? Італій Петриченко пробивав або віддавав гостру пас. І пролетів м'яч там поруч зі стійкою. Сіянюк. Передача на Мороза. Мороз дотепно головою на Петриченка. Петриченко вже переборщив тут. Ну так, обидві команди дограють вже поєдинок. Це помітно по 4 фоли. Цікаво, чи за 2,5 хвилини до завершення матчу комусь вдасться зробити 10-метровий. Така ще невеличка інтрига залишається. Більше, напевно, що інтриги. Ну, окрім, напевно, ще особистого гольового доробку Віталія Петриченка. Грибов перехоплює. Ні, виходу вічнавіч не буде. Там наздоганяє Янюк. Але Грибов може забити класний гол. Влучив в ворота. Олександр Грибов був би досить і досить яскравий та видовищний зітяворіт. Петриченко. Менше 2 хвилин. Удар Петриченка. Він знову цікавий воріт. Дуже сьогодні ефективні дії від Петриченка. Капітан по-капітанськи зіграв. Я вже можу робити невеличкі висновки, напевно, все ж таки. Інтрига давно, скажімо так, залишила цей матч. І такий рахунок 16-2. Завдяки, перш за все, своєму капітану здобула дружба. 6 голів з цих 16 в активі саме Петриченка. Також багато результативних передач. Ну, зокрема, я можу сказати, що без Петриченка такий би результат не був. Дивіться, який гол з неробочої правої ноги. Віталія Петриченка, шульга Петриченко, принаймні у футзалі, в футболі. Ось який гол забуває
також дуже видовищний за красою і без шансів для голкіпера м'яч полетів у дев'ятку, 17-2. Янюк. Хоче ще й восьмий Петриченко гол забити, але дуже це важко буде, як на мене, йому зробити, тому що перш за все залишається дуже мало часу. Менше хвилини, 40 секунд. Олексій Петренко, один м'яч. Передаєш направо, Грибу! Не влучає в ворота Олександр. Петриченко встигне! Віталій Петриченко! Якби ще зараз забив дев'ятий гол. Ну, і так вже капелюха потрібно знімати перед капітаном дружби. Сьогодні він продемонстрував свій високий рівень. 8 голів цього підтвердження. А це п'ятий фол. Дуже мало часу залишається, 27 секунд. Часу мені дружба ще забити. Ну там грубо зіграв в спину. Яніко, 11 номер і заслужена жовта картка. Петренко. Момент. Вар. Заблоковано, 20 секунд. І буквально зараз пролунає вже сирена про завершення цього матчу. Дружба просто знищила голець. Сьогодні 3,8 секунди до завершення. Петриченко, остання можливість забити. Ні, не буде голу. Завершився матч, 17-2. Дружба перемогла інгулець. Дякуємо вам, шановні глядачі, що на протязі цього часу були з нами. На все добре вам, щастя, здоров'я і нехай щастить.